Привіт, трейдери! Ну що ж, пройшов уже тиждень з тих пір, як ми вперше ступили на мапу Stella Montis, а розробники вже викатують новий патч 1.3.0 з купою балансних змін та фіксом багів. Давайте подивимося ближче. Почнемо з балансних змін. Отже, міна Deadline. Вартість купівлі збільшена з 8100 монет до 15000 монет. І це правильно, тому що зараз в інтернеті повно гайдів, як вбивати величезних і за задумом складних арків, використовуючи тільки ці міни. Тож вони будуть менш доступні і, я так розумію, цінніші. Ціна продажу збільшена з 3000 до 5000. Для того, щоб скрафтити таку міну, раніше треба було 2 Explosive Compound і 1 Synthesized Fuel. Тепер же треба буде 3 Explosive Compound та 2 Arc Circuitry. Також Deadline Trader Stock зменшений з 3 до 1. Тож я сподіваюся, що до цього патчу ви добряче затарилися цими мінами. Power Cell. Ціна продажу зменшена з 640 до 270 монет. Не знаю, я особисто їх не продавав, тому мені якось все одно. Можливо, ви фармили і вам вдарить це по кишені. Напишіть у коментарях, якщо це так. Launcher Ammo. Наш улюблений холкрекер. Так, ціна купівлі. Раніше за 10 набоїв треба було заплатити 6000 монет, тепер за 6 набоїв треба буде заплатити 4500. Тож виходить, що ціна одиниці збільшилася з 600 монет до 750. Також збільшено вартість продажу з 200 до 250, але будемо відвертими, хто їх продає взагалі. Для того, щоб скрафтити 6 штук, раніше потрібно було 4 Metal Parts та 1 Explosive Compound, тепер буде треба 1 Arc Motion Core та 2 Crude Explosives. І що найцікавіше, тепер його можна крафтити на воркбенчі, не маючи блупринта. Раніше для того, щоб отримати блупринт, треба було проходити кампанію, і вам давали рецепт десь більше до її завершення. Венатор. О, нарешті очікуваний нерф Венатора. Тепер я сподіваюся, що в PvP буде більше різноманіття зброї, і це не буде топ-1 вибір. В двох словах, розробники кажуть, що повністю прокачаний Венатор був занадто сильним і міг винести цілий сквад, який використовували зброю ближнього бою. Тож вони переналаштовують скорострільність, отриману в результаті покращень, щоб трохи знизити темп, зберігаючи при цьому шкоду та точність. Це має заохотити гравців ліпше думати перед тим, ніж стріляти, а також цілитися краще, а не спустошувати магазин у першу ліпшу нещасну душу, яку вони зустрінуть. Спільнота також справедливо вказала на те, що вага Венатор була несумісною з вагою інших наших пістолетів, тому ми це теж виправили. Отже, розробники зменшили темп стрільби при апгрейдах. Раніше було 22, 44 та 60% на другому, третьому та четвертому рівнях відповідно. Тепер буде 13, 26 і 40% на другому, третьому рівнях відповідно. Тож ми бачимо, що вони умовно зсунули на один рівень униз. І тепер на четвертому рівні Венатор буде по скорострільності приблизно такий самий, як раніше був на третьому, наче як непогано. Вага також змінена з 2 до 5 кілограм, а то дійсно він щось був якось залегкий. Тепер ще одна цікава зміна, яка стосується шкоди від вибухів. Ось що кажуть розробники. Ми помітили, що вибухові речовини завдавали пошкоджень більшій кількості компонентів одночасно, ніж передбачалося, що дозволяло такі зброї, як Hulk занадто швидко знищувати великі дрони. Ми скоригували вибухову шкоду, щоб забезпечити її більшу узгодженість загалом, а також перебалансували показники шкоди Hulk, щоб компенсувати цю зміну. Це вимагатиме від пострілів із Hulk трохи більшої точності, водночас зберігаючи високий рівень шкоди по цільовій зоні. Це означає, що тепер нам доведеться цілитися саме в слабкі точки для того, щоб наносити демедж, в той час, як раніше було достатньо стріляти умовно будь-куди, і сплеш був настільки великий, що він зачіпляв ті ділянки арку, які не мав ушкоджувати, зі слів розробників. Отже, що вони зробили? Здійснено перебалансування вибухової шкоди проти броні арк для досягнення більш узгодженого ігрового досвіду. Вибухи, спрямовані проти менших ворогів, наприклад, турелей, переважно залишилися без змін. Вибухи на більших за розміром ворогах, наприклад, бастіоні, як правило, завдаватимуть дещо меншої шкоди. Так, з балансними змінами закінчили, тепер переходимо до контенту та баг фіксів. Спершу зміни арк. Виправлено помилку, через яку арк міг викликати підкріплення за межами карти. Шредер.
Ух, цей шредер. Тепер надійніше виявлятиме та рухатиметься до люр Grenades. Оновлено рух і керований шредер, трохи зменшено швидкість повороту, покращено гальмування, жорсткіша підвізка та більш послідовні реакції на удари для стабільнішої поведінки в бою. Покращено навігацію шредер, щоб запобігти застряганню на кутах під час руху до гравця. Це означає, що помирати від шредера ми будемо більше, бо сховатися від нього буде важче. Аудіо. Зменшення ослаблення гучності для ефектів шуму у вухах і контузії від вибухів, щоб покращити чіткість. Зміни на мапах. Барикади більше не можна розміщувати, перекриваючи свого персонажа, що запобігає проходженню крізь стіни та доступу до замкнутих кімнат. Також я бачив, ця зміна вплинула на можливість розміщувати барикади під час підкату. The Dam Battlegrounds. Виправлено проблему, через яку гравці могли застрягти у шахті ліфта Dam Control Tower. Виправлено проблему, через яку гравці могли отримати доступ до замкнутої кімнати на Control Tower без ключа. Невже тепер не можна на зіплані дістатися туди? Spaceport. Додано колізію до стіни стелі сходів у Hidden Bunker на Spaceport. Виправлено проблему, через яку гравці могли заходити у стіну біля рампи Launch Tower на Spaceport, запобігаючи нечесним засідкам. Виправлено об'єкти поручнів на Blue Gate, які помилково блокували кулі. Постріли тепер проходять крізь них, як і очікувалося. Стела Монтіс. Виправлено проблему з колізією на Стела Монтіс біля Train Station, яка могла спричинити падіння гравців крізь ландшафт. Взагалі, жодного разу не провалювався крізь текстури. Виправлено місце розташування на Стела Монтіс Train Station, де гравці могли застрягти. Видалено 2 точки появи гравців на Стела Монтіс, які були занадто близько до зон появи Арк. Виправлено відсутність колізії і видимості на стінах у зоні бізнес-центр на Стела Монті, що дозволяла пострілам проходити крізь них. Нічого собі. Хороше виправлення. І хотілося б також, щоб вони відбалансували респаун точки на Стела Монті саме гравців, тому що було досить багато скарг, що коли люди спавняться, перед ними вже стоїть ворог і випускає чергу їм в обличчя. Інші правки. Виправлено проблему, через яку щотижневе оновлення Trials могло відображати застарілий ранг. Тепер відображатиметься правильний поточний ранг, а інтерфейс залишається точним протягом періоду оновлення. Ваша Raider Den була ducked out, що б це не значило. Я чув, що деякі гравці скаржилися на те, що у кімнаті рейдера не відображалося усі каченята, які були у сховку. Тож тепер цю проблему виправлено і будуть відображатися усі. Не знаю, який максимум, 100, 200, 300, 400, але скріншот показує, що може бути дійсно багато. Рух. Покращено визначення землі ворогами для кращої обробки крутих поверхонь, зменшуючи хаотичний рух при пересуванні по похилій місцевості. І на кінець зброя. Афеліон. Виправлено проблему, через яку трасери Афеліон могли ставати надмірно яскравими на відстані, знижуючи видимість для гравця, в якого стріляють. Збільшено частоту випадіння креслень Афеліон. Я вже бачив в YouTube, що саме після цього патчу гравці почали отримувати блюпринти Афеліона, вбиваючи матріарха. Тож наразі невідомо, чи це 100% шанс, якщо вибиваєте матріарха, отримати блюпринт на Афеліон, чи є можливість знайти його і в інших місцях, але з меншим шансом на випадіння. Стічер. Виправлено статистику Стічер, що відображається для гравців, яка показувала неправильне масштабування часу перезарядки на різних рівнях оновлення. От, в принципі, і все. Достатньо непогане оновлення, як на мене. Видно, що розробники чують свою спільноту, видно, що розробники стараються відбалансувати деякі overpowered штуки, overpowered предмети. Якось так? Напишіть у коментарях, а як ви сприйняли це оновлення. А в коментарях під відео є посилання на нашу українську спільноту в Discord, а також мій Twitch і Telegram канали. До зустрічі в наступному відео!